Шо, дай ты метал? 55 тонн загалом, де? Криками і ледь не з бійкою зустріли в пасічній непроханих гостей. Як з'ясувалося на дослідне господарство, у неділю завітали працівники Вінницького науково-виробничого центру Національної академії аграрних наук України із назвою «Соя». Саме цьому центру підпорядковане державне підприємство «Пасічна». Останнім часом, стверджують тутешні працівники, господарство потерпає від невмотивованих перевірок, а його керівник Олександр Юзва під тиском написав заяву на звільнення. Усі ці події селяни вважають складовими рейдерського захоплення підприємства з метою прихопити кілька тисяч гектарів тутешньої ріллі. А тому стали на захист і директора, і господарства. На підмогу покликали депутатів обласної ради. Має тут відбутися рейдерське захоплення даного підприємства, і люди дуже збурені. Пояснюйте вашу позицію, будь ласка. Рейдерство тут абсолютно немає ніякого. Абсолютно рейдерство. Ніхто на цьому не заінтересований. Це державне підприємство, і ніхто не має права, знаєте, тільки може рішити Верховна Рада. Ви повідомляли про те, що ви відвідуєте дане підприємство. А ще вінницькі гості пояснили, показували дорогу столичним журналістам. Виявляється, на Старосинявщину у неділю завітали кореспонденти газети «Рідне село». Останніх пасічнянці прийняли також не радо. Поки господарство раз у раз перевіряють контролери, члени колективу шукають правди у кабінетах чиновників. Нам пообіцяли, що не будуть зачіпати. Степанович забирає заяву, наказу ніякого не буде, і все. І все, закриваємо діло. Це було четвер. Там їздили голова профкому, я зам бухгалтера і головний інженер. Сьогодні вже знову таке саме. Учасники недільного протистояння запросили в пасічну поліцейських і одразу подали їм відповідну заяву. А ще підписалися під зверненням до депутатів Верховної та обласної рад, аби ті втрутилися в ситуацію. З останніми планують поспілкуватися вже цього четверга, 23 березня. У цей день обранці краю зберуться на пленарне засідання чергової сесії обласної ради. Анна Михайловська, Михайло Габрух зі Старосинявського району для інформаційного випуску.